Світловідбиваючий елемент, наклеєний на портфель чи верхній одяг. Це наклейка, яка може врятувати дитяче життя. Адже у темну частину доби автомобілісту розгледіти на дорозі дитину важко. Акція «Я бачу, мене бачать» минулого року вже пройшла в Рівненській і Київській областях. Погане освітлення, погані дороги. Є актуальна проблема, ми теж хочемо попросити вас долучитися і в цій акції, тому що це дійсно актуальна проблема. Тобто будемо шукати партнерів-спонсорів, які закуплять отакі світловідбивачі, і по всій Україні хочемо їх розповсюджити по дитячим закладам і по школам. А восени Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» планує організувати Всеукраїнський тиждень донора. Актуальне питання – нестача крові в лікарнях України. Міністерство охорони здоров'я підтримує як цю акцію, так і ми дуже тісно співпрацюємо з МОЗ України. Відповідно, ще проект, який хочемо в загальноукраїнських масштабах підняти цю проблему і розказати. Тому що є проблема, а багато хто не знає, як здати кров, куди йти, що для цього треба, що робити і так далі. Ще один проект, який планує започаткувати благодійний фонд «Серце до серця» – це права велосипедиста. Представники громадських організацій навчатимуть дітей правил дорожнього руху. Після цього юні велосипедисти складатимуть іспит, на якому вони відповідатимуть, як правильно на тому чи іншому відрізку дороги їхати, яка швидкість їм дозволена, як повернути, зупинити велосипед. Основна мета, яку переслідує проект – це усвідомлення себе як повноправного учасника дорожнього руху.